У протистоянні добра і зла головне – воля до перемоги. Саме тому українці дали гідну відсіч росіянам на Донбасі із радянською зброєю в руках. Приємно, що нових вітчизняних зразків озброєння та військової техніки у наших підрозділах все більше. Сьогодні у випуску. Якою зброєю українцям варто пишатися? Що запропонував волонтерський воєнпром-3? Хто створив гранатомет із програмуванням? Чому Буратіно не такий вже й казковий персонаж? Та який зв'язок між вином і японським танком Тип-10? Волонтери не лише збирають кошти та продукти, передають необхідне на передову та доправляють захисникам вживані автомобілі з-за кордону. Деякі з них стали бойовими інструкторами та навіть виробниками військової продукції. Саме вони зібрались на 3-й міжнародній військово-промисловій виставці «Волонтерський воєнпром». Майже 6 тисяч відвідувачів щодня, адже подивитись тут є на що. Організатори зареєстрували близько 200 компаній-учасниць з України. Запросили сюди іноземних експертів для оцінки експозиції та налагодження співпраці. На волонтерському воєнпромі традиційно можна знайти форму і засоби індивідуального захисту, медичне приладдя і продукти харчування, системи зв'язку і безпілотники. Але виставка – це не лише товари, а й корисні тренінги та презентації. Эта выставка не носит под собой никакой коммерческой основы. Мы не стараемся заработать на этом денег. Эта выставка работает исключительно в окупаемость свою, поэтому места там стоят намного дешевле, чем стоят на обычных коммерческих выставках. И, в принципе, основная цель данной выставки – это показать новые разработки, которые созданы украинскими предпринимателями и готовы к внедрению в войска. Традиційно захід підтримує вітчизняне оборонне відомство, яке зацікавлене у національному виробникові. Усе, щоб в системі електронних закупівель, завдяки яким за 4 місяці зекономили майже 100 мільйонів гривень, була здорова конкуренція. В організаторів виставки також є певні успіхи, адже вони зареєстрували недержавний концерн «Аналог Укроборонпрому». Він буде займатися випуском та модернізацією військової техніки. Вже долучились серйозні інвестори. Саме тут відбирають виробників. Ця сучасна система управління боєм створена воїнами антитерористичної операції. Вона має пришвидшити зв'язок між командуванням та підрозділами, а також упередити випадки ведення вогню по своїх. До індивідуального комплекту входять планшет, окуляри та годинник, які дублюють одне одного у різних бойових умовах. Окуляри, які дозволяють вночі не демаскувати себе екраном, що світиться. І дозволяють за допомогою або ручного вводу, або за допомогою автоматичних далекомірів засікати координати цілі, передавати їх в штаб, а потім у штабі є аналітичний центр, який обробляє цю інформацію і видає накази на ураження. Навіть якщо комплект опиниться в руках ворога, пароль завадить скористатись системою. А щоб український боєць міг уникнути полону, а то й смерті, ці ентузіасти створили дистанційно керований бойовий модуль із надпростим пультом. Кнопка вмикання-вимикання, маніпулятор для керування, є кнопки для зумування оптики і для електроспуска і предохранитель. Модуль має камеру, що виведена на екран. Ноутбук чи планшет не інтегрували, адже довго перезавантажуються. А це може коштувати не одного життя. Кабельне ж керування відновлюється за 2 секунди. Залежно від довжини шнура, стрілець може перебувати на відстані до 800 метрів від модуля. Це вже 3-й готовий прототип, і кожен наступний зазнає значних змін. Ми хочемо зараз поставити 10 штук для військових, щоб вони сказали свою думку, і щоб вони далі ми ведемо переговори з Міністерством оборони, щоб такі установки ставили на озброєння. Цей багі ще не прийняли на озброєння, проте вже ось півроку, як він на Луганщині. Нещодавно машину пригнали, щоб провести техобслуговування та вкотре оновити. Цей двомісний легкий транспорт призначений для розвідників. На ґрунтовій дорозі може розганятись до 140 км за годину. Через скромні габарити непомітний під час пересування. Зараз розробники працюють над 3-місним апаратом. Сейчас делаем машину под тяжелый пулемет, либо под АГС. Она будет, типа этой, только тут еще один отсек будет для стрелка, который будет на 360 градусов вращаться. Но это мы еще не сделали, это в процессе. Тільки розпочато процес створення військового радіо, яке презентували на волонтерському воєнпромі 3. Щоб зібрати для нього кошти, тут навіть влаштували благодійну лотерею. Це не державний інформаційно-розважальний проект для воїнів та населення в зоні АТО на Донбасі. Офіс радіостанції планують відкрити в Маріуполі. Зараз шукають кошти і апаратуру, запрошують фахівців. Усе дуже скромно, адже навіть для звукоізоляції студії стіни планують оббивати лотками від яєць.
День захисника України, який припав на цю середу, був багатий не лише на теплі слова. У Запорізькій області президент Петро Порошенко вручив військовим 2 модернізованих за стандартами НАТО винищувачі Су-27. До речі, в одному з них під час випробувального польоту він був другим пілотом. Тим часом у столиці відбулась виставка озброєння та військового спорядження «Сила нескорених». Ось деякі кадри з неї. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що цього року на заходи безпеки України з бюджету виділені 90 мільярдів гривень. Міністр оборони Степан Полторак цього тижня повідомив про намір закупити у 2015-му близько 8,5 тисяч одиниць озброєння та військової техніки. Зокрема, армія придбає бронежилетів і касок на $1 мільярд. Рада безпеки Нідерландів оприлюднила результати міжнародного розслідування катастрофи рейсу MH17 на Донбасі у вигляді фільму. У ньому йдеться про те, що літак був збитий системою БУК з території підконтрольної бойовикам. Напередодні посол Нідерландів у Росії заявив, що його країна не наполягатиме на міжнародному трибуналі. Новий український бронетранспортер «Варан» буде оснащений агрегатами від провідних західних виробників. Це 320-сильний дизель «Дойц», який розганятиме броньовик до максимальних 110 км за годину. Машина побудована за сучасною схемою, є аналогом фінської «Патрія», турецької «Арма» та польської «Росомак». Наступного року в Україні буде налагоджений власний випуск боєприпасів для стрілецької зброї. Нагадаємо, раніше цим займався Луганський патронний завод, який розграбували бойовики та росіяни. Вже розроблено кілька проєктів створення такої лінії виробництва. Щодо ракетно-артилерійських боєприпасів ведуться окремі консультації. Американська компанія Orbital ATK завершує розробку автоматичного гранатомета з програмованою дистанцією підриву гранати на відстані до 600 метрів. XM-25 створено з композитного матеріалу та оснащено лазерним далекоміром. Його магазин містить 5 гранат калібру 25 мм. Наступного року новинка пройде випробовування. Командування сухопутних військ Італії спростило екіпірування солдата майбутнього від компанії Selex. Випробування на півдні країни засвідчили, що набір може обмежувати рухливість бійця. Тож вирішено відмовитися від нарукавних планшетів та систем зв'язку Wi-Fi. Остаточний склад набору буде відомий до кінця цього року. Агентство військових розробок Пентагону зацікавлене у створенні безпілотників, які будуть зникати після виконання завдання. Мова саме про фізичне знищення апарата, але не за допомогою вибухівки чи кислоти. Проект «Ікарус» зможе брати на борт до 1,4 кг вантажів та підлітати до підрозділу із точністю до 10 метрів. Новітній японський танк тип 10 продемонстрував можливості стабілізації платформи та гармати. На основну зброю встановили 2 келихи з вином, які продовжували непорушно стояти навіть під час дефіле панцерника на місці. Цікаво, що б сталося старою на марші, адже стабілізація гармати необхідна екіпажу саме під час руху. У столиці КНДР Пхеньяні відбувся великий військовий парад до 70-річчя правлячої партії. Там вперше було представлено нові комплекси залпового вогню КН-09. Пускова установка являє собою 8-зарядний пристрій наведення і запуску 300-мм ракет. Орієнтовна дальність дії нового комплексу з накерованими снарядами – до 200 кілометрів. Якщо в інтернет-пошуковику ввести слово «Буратіно», спершу знаходимо казкового персонажа, на якому виховувались радянські діти. Друга ж у списку – російська вогнеметна система, яку дорослі називають «пеклом на землі». Про застосування ТОС-1 «Буратіно» на сході України говорили ще минулого року. І от на початку місяця цю зброю на Луганщині помітили спостерігачі ОБСЄ.
8 травня 2014-го. Планове тренування з управління Збройними силами Росії. Окрім Путіна, на командному пункті президенти Білорусі, Вірменії, Таджикистану, Киргизії. Что это будут самые масштабные маневры за всю российскую историю, стало понятно еще в минувшем ноябре. Тогда верховный главнокомандующий приказал писать сценарий. Аж раптом все йде не за планом. Після команди стріляти важка вогнеметна система ТОС-1 «Буратіно» не спрацьовує. Напевно, тоді головний світовий агресор вирішує утилізувати зразок у жорнах конфлікту на сході України. У серпні 2014-го жителі Донбасу стали свідками застосування мінімум 3 таких систем проти українських військових. 2 тижні тому представники моніторингової місії ОБСЄ побачили цей смертоносний зразок у тренувальному таборі бойовиків на Луганщині. Это установки, подобные «Граду» с термобарическими зарядами для борьбы с укрепленными районами. У них боевая часть двойного подрыва. Сначала на высоте 5-15 метров подрывается первый заряд и распыляется облако аэрозольной смеси диаметром до 50 метров. Затем второй заряд зажигает эту смесь. Правозахисники називають ТОС-1 «Буратіно» пекельною машиною, адже її застосування порушує міжнародні домовленості. В зоні ураження його термобаричний боєприпас створює хмару температурою 3000 градусів, яка випалює все живе та неживе. Якщо противник і не згорить, то після різкого зниження тиску в людей розірве легені, постраждають також очі та барабанні перетинки. Створена для знищення живої сили, легкої техніки та ворожої інфраструктури, важка вогнеметна система має похибку ураження у 10 метрів та доволі скромну дальність стрільби – до 3500 метрів. У розробки Омського конструкторського бюро на базі танка Т-72 бойовий пакет з 30 напрямних та вага аж 46 тонн. 220-мм некеровані реактивні снаряди до неї не виробляють, тож росіяни користуються простроченими радянськими. В принципі, сама установка має певні вади, немає маневреності великої, і щоб зарядити цю установку, потрібно хоча б одну схожу, але з краном, яка має заряджати. Тобто руками цю установку не зарядиш. Потрібно спеціальний пристрій в вигляді такого ж танка. З грудня 1988 року до лютого 1989 року 2 машини ТОС-1 застосували в Афганістані. Також «Буратіно» воював у другій чеченській кампанії. Большие размеры и слабое бронирование делают машину уязвимой для гранатометов, противотанковых ракетных комплексов и скорострельных пушек. Поражение пускового пакета может привести к самоуничтожению «Буратино» или непроизвольных пусков ракет. Поэтому в Чечне машина работала строго под прикрытием танков. 1-2 шли спереди и по одному с боков. Отработав с позиции, машина сразу двигалась в укрытие. Щоб вогнеметна система була менш уразливою, по 3 напрямних з обох боків пакета не заряджали. Цей досвід врахували під час створення нової модифікації ТОС-1А «Сонцепьок», яку росіяни взяли на озброєння 2001 року. Система отримала потужніший двигун, дальність стрільби збільшили на 2,5 кілометри, кількість напрямних зменшили до 24, а бойову частину захистили лише від бронебійних куль та осколків. Росія, попри серйозні недоліки системи, спромоглася ще й експортувати її до Азербайджану, Казахстану та Іраку. Наприкінці минулого тижня блогери розмістили в інтернеті фотографії, які свідчать про те, що російські системи ТОС-1А «Сонцепьок» прибули до Сирії. Путіну доведеться перекинути туди ще й танки, адже одна така установка потребує прикриття 4-5 панцерників. До того ж, як і «Буратіно», працює вона за боєгузловим принципом «вдарив – втік». Наступний випуск буде не менш цікавим. Ми розкажемо, як воїни антитерористичної операції тюнінгують стрілецьку зброю та що чекає на єдиний у своєму роді український військово-транспортний літак Ан-70.